Вільні, незламні, непереможні. Нові поштові марки з такою назвою презентували в Кропивницькому. Загалом надрукували 1 мільйон екземплярів, а приурочили серію до Дня Незалежності та півріччя героїчного спротиву України російським загарбникам. На марці 6 малюнків, які відзеркалюють трагічні наслідки вторгнення рашистів, створив ілюстрації дизайнер із Краматорська Антон Хрупін. Марка універсального номіналу, її можна використовувати для поштових переказів по Україні та за кордон. Один блок коштує 60 гривень. Відсьогодні марка доступна на віртуальних маркетплейсах, а вже завтра її можна придбати у відділеннях Укрпошти. Там заявили, це подарунок українцям за їхню відвагу. Цей блок складається з марки, центральною фігурою якої є український воїн, а також 6 ілюстрацій, яких всі об'єднує слово «війна». На жаль, це трагічні події, які сталися у різних куточках нашої України. Асоціюється, звичайно, з непереможними нашими солдатами ЗСУ, тому що ми бачимо відображення цього солдата, ти на нього дивишся, і здається, що увесь світ боїться наших військових, і стається таке враження, що реально не треба краще жартувати з нами. Так хотілося, щоб наступна марка вже була за перемогу, і ми найкращі, Україна понад усе, це було просто супер.